Одна з моїх мечти була мати своє власне житло. Це була одна з моїх мрій – мати своє власне житло. До цього я весь час жив у квартирі Євгена Олександровича. Там теж почувався, як у себе в квартирі, але все одно – своє є своє. Щасливий, розумію, що за мною стоїть цілий Запорізький край. Все поки йде по плану, ми задоволені. Те, що він бажав, отримав. Тепер залишилося зробити ремонт та почати тренуватись. Знайти бригаду, щоб зробили гарний ремонт, і взимку можна було заїхати. Нове житло для Парвіза Насібова придбали спільним коштом, розповів голова обласної державної адміністрації Олександр Старух. За його словами, частково профінансували з обласної програми за підтримки розвитку фізичної культури та спорту. Але більшу частину грошей надала Мало-Білозерська громада, яка відгукнулася на прохання обласної державної адміністрації. Срібний призер отримав квартиру, яку громада нашої області йому обіцяла надати. Громада зібралась швидко сесію і допомогла вирішити перший крок зробити. Другий крок буде зроблений на сесії обласної ради, буде прийнято рішення про преміювання наших спортсменів безпосередньо і вирішили змінити модель, щоб олімпійці і паралімпійці отримували однакову суму винагороди. І на найближчій сесії буде друга сума додана для повного закриття цього питання. Перша буде 1 000 000 гривень безпосередньо вже надана громаді і 300 тисяч ще буде з обласного бюджету додано. Нагадаємо, 4 серпня на Олімпійських іграх 2020 у Токіо борець греко-римського стилю Парвіз Насібов, змагаючись у вазі 67 кілограмів, поступився іранському спортсмену із рахунком 1-9 та здобув срібну нагороду.